Незламність Херсонщини у її жителях. Тих, хто чинив спротив окупантам, допомагав, не дивлячись на небезпеку нашим військовим, передавав координати локації ворога і, головне, не зрадив і не перейшов на їх бік. І до нашого ефіру долучається Ігор Лапін, староста села Інгулець, що на Херсонщині. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, ви пішли добровольно... Вітаю всіх з визволенням Херсона, з річницею і також нашого села Інгулець. Так, а 1 березня ви приймали вже перший бій, пішли добровольцем в тероборону. Ви під час того бою отримали поранення, правильно? Так. Розкажіть нам, скільки вас тоді було добровольців і проти якої чисельності росіян ви билися? Дивіться, 24-го я пішов добровольцем, позвонив в воєнкомат, добрався в Білозерку на попутних, тому що вже машини, автобуси ніякі не їздили, ніде нічого. Нас там було з Білозерки, нас перевезли в Городній Велет в школу. Нас там було чоловік 100, мабуть, без оружия, без нічого. На слідуючий день нам привезли 30 автоматів на всіх. Сказали, хто був в АТО, дайте, получайте оружие. І буквально через 10 минут дали команду здавати оружие за те, що готується авіаудар по школі. І сказали нам розбігайтесь. Ми хто куди розбігся, я поїхав в село Олександрівка, там за рядышком, недалеко. І на наступний день збирали опять тероборону, я поїхав в Херсон, в обласний воєнкомат, там ми отримали оружие і були три дні були в інтернаті по вулиці Куліка. Потім 1 числа ми всі хотіли, вже бачили по інтернету, як росіяни заходять в Херсон, як вони окружають Херсон, пафосно так їдуть, нічого не боясь. Ми всі хотіли йти в бой, патріотизм нам зашкалював сильно. Хлопці 18-літні, які навіть не знали, як заряджається автомат, а готові були до бою. 1 числа нам після завтрака дали команду до бою. На построєнні командир наш Кузьменко Дмитрий Вікторович спитав у людей, хто може сумнівається, хто боїться, оставайтеся, щоб не підвести товаришів. Ну, ніхто не залишився, всі сіли в два автобуси. Перша рота поїхала в Бузковий парк, а друга в обласний ліцей. Я був в обласному ліцеї. Висадились ми на вулиці Полтавській, нас чоловік 40 було в автобусі. Начали наступлення потихоньку, остановили молодого чоловіка, він каже, куди ви йдете, там їх чоловік 500 стоїть, і бронетехніка різна, вони ждуть вас. Ну, начався бой, був він десь півтора часа, два. Вони як почали стріляти з крупнокаліберних пулеметів, з бронетехніки, нам дали команду відступати. Ранило одного нашого побратима, я сказав хлопцям, що я його достану. Проповз метрів 5 і отримав першу пулю, підняв голову, першу пулю отримав в голову. Вибило мені глаз і застряла вона під лівим глазом. Потім ногу прострелили і в сідницю ще. Ну нічого, все, слава Богу, хлопцям 18-літні, їх четверо було. Одного з них я знаю, Ілля Храпалович, він зараз служить, дай Бог йому здоров'я. Вони мене в одіялі винесли, привезли в больницю. Багато потерь крові було вже. Ну нічого, благодаря врачам, медсестрам, санітарочкам, великий їм привіт. Вони мене витягнули з того світу. Все нормально, більше 100 днів я був в лікарні, вони мене переховували. Росіяни їздили по обласній лікарні часто і вилавлювали, вишукували хлопців, наших солдат і теробороновців всіх. Ну, слава Богу, мені повезло. Я перебрався з кумом в село Інгулець. Нічого не боясь, тут нормально все, ховався по плавні. А як ви укривалися від росіян? Вони ж полювали саме на учасників АТО, на чоловіків? Да, і виходить, в село, є село, тут друг друга всі знають, і як тільки вони заїжджають шукати людей, то одразу швидко друг другу всі кажуть. І я ховався в плавнях,
сидів с удочкой, пока жінка не приходит и не каже, все, отбой, можно вертаться додому. Це до тих пор було, пока наші хлопці з села, колаборанти наші місні, не поздавали активістів, фермера наша Стеценко Ігор Васильевич, який помагав дуже людям, коли кацапи тільки зайшли, він масло подсолнечне, муку свою все роздавав людям безплатно. І він дуже поміг нашому селу. А от стосовно колаборантів, а от після звільнення вже, вони втекли, чи все ж таки не знайшлися ті, що нахабно лишилися? І чи ведеться робота проти цих, по виявленню цих колаборантів і досі? І ведеться, ведеться. Двоїх вже було засуджено. Ну, як село кажуть і люди, що м'яке сильне наказання. 10 років посади не обіймати. Ну, вони до цього нічим не обіймали ніякі посади. А ще ті, хто самі основні колаборанти, це фермер Єрмоленко, там у нас є і ще, вони потікали сразу в Росію. Ну, ведеться боротьба проти них, і багато таких ждунів, як ми їх називаємо. І в селі є такі, ми розказуємо фільтраційній поліції, СБУ, ну, поки мало толку, у нас же толерантне государство. Гуманне. Гуманне, так, да. трошки жорстче треба. Пане Ігорю, хочу вас питати, ви пам'ятаєте свої почуття от рік тому, коли побачили українських військових? Я плакав, чесно. Вірили, що звільнять Херсонщину? Так. Да. А що додавало вам віри? Ну, я у себе вдома, це наша земля. Ви навіть не представляєте, як я з больниці перший раз вийшов на вулицю, запах в Херсоні, один запах, скільки я днів пролежав, ну, більше 100 днів. І коли вийшов перший раз на вулицю, оцей воздух наш, херсонський, це було круто. А село, то взагалі розговору нема. Тут за село це було так красиво. Це, ну, такі відчуття, що не передасть. Росіяни продовжували гатити потім. Що вдалося відновити за цей час? Ну, у нас розбили школу. Попали рядышком біля сільради. Ну, нічого, ми своїми силами швидко встановлюємо. Життя вирує у нас аж... Коротше, ми своїми силами стараємося допомогти. Дуже велике спасибо волонтерам. Вони нам дуже-дуже допомагають, особливо після підтоплення, після взриву Каховської ГЕС. Вам вдалося відновити водопостачання? Після підриву Каховського ГЕС у нас пострадало, підтоплено і затоплено було 116 будинків. 27 із них взагалі повністю, можна сказати, розвалено, затоплено було. Ну, ми вовремя среагували. Діло в тому, що коли позвонили, що взорвали ГЕС, ми швидко всі нижні вулиці, які вдоль річки у нас ідуть, ми всі, і дітки допомагали тракторами, мотоблоками, всі вивозили все, що могли, живність, мебель, ну, все, що цінне, що успівало. То в нас, в принципі, ніхто не пострадав, тільки там кілька курей, можна сказати. А все остальне, всі живі, здорові, все хорошо. А зараз постепенно встановлюємо все, так що у нас все хорошо, не дождуться. Пане Ігорю, я дякую вам за вашу незламність і вашим односельчанам. Це був Ігор Лапін, староста села Інгулець.